Добрий день, друзі! Мене звати Максим Бахматов, я радник Київського міського голови. Ви знаходитесь на офіційному каналі радника Київського міського голови. На офіційному каналі радника Київського міського голови ви зможете знайти найновіші, найактуальніші факти по керуванню містом. Пам'ятаєте, да, що треба робити? Треба мити руки приспів червоної рути. І тоді ваші ручки будуть чисті. Червону руту не шукай вечорами, в мене єдина тільки ти. Повір, бо твоя вода, твоя чиста вода, твоя бридка вода, синій гір, або синій вір, я не пам'ятаю. Я продентифікований повністю. Хочу вам нагадати, що ми з карантину не виходимо. Ми спокійно собі в ньому знаходимось. Хто потрошки працює – молодець, хто сидить, доїдає гречку – молодець, в кого закінчився туалетний папір – не біда. Помийте сраку водичкою. Нагадаю вам, що я не тільки радник, а й створив офіс трансформації КМДА. Навіщо він потрібен, друзі? Це неформальна структура, що об'єднує незалежних експертів, що допомагає Київській міській державній адміністрації працювати значно ефективніше та результативніше. Я працюю на отъебись, як і всі здесь. Ви вже бачили в минулому звіті, отут в мегазвіті, як багато ми зробили за короткий проміжок часу. Тому наше завдання – збільшувати ефективність, збільшувати тиск на неефективних чиновників і зламану всю структуру для того, щоб Київ працював значно краще. Ми співпрацюємо з компанією Ernst & Young. Вона готує для нас фінальну пропозицію для старту величезного проєкту трансформації всього КМДА, де ключовим суб'єктом буде саме офіс трансформації. Друзі, як працює офіс трансформації? Офіс трансформації проробляє загалом і стратегію, і тактику на конкретних кейсах. Приклад. Величезна проблема імплементації 3G спочатку, а потім і 4G в метрополітені. Воно почалося в 2012 році. Тобто це було ще швидкісний інтернет 3G. Не змогли імплементувати 3G. З'явився новий стандарт 4G. Його також не змогли імплементувати, доки за це не взявся ваш колега та ви його підписники, радник та офіс трансформації, і за 10 тижнів зміг зробити 4G в інтернеті. Не просто включити його, а й дати офіційну можливість працювати всім операторам во всіх станціях, і не тільки в метрополітені, а загалом всіх комунальних підприємствах. Як це працює? Офіс трансформації зібрав декілька разів депутатів, декілька разів представників Кабінету міністрів, багато разів безпосередньо експертів, технарів, представників операторів, юристів і таке інше. Ми розібралися зі всіма старими схемами, корупційними та напівкорупційними та сірими, чому вони заважали імплементації цієї історії. Ми розібралися з КП, що хотіли заробляти гроші на доступу або доступі до комунальних комунікацій. І все це ми робили дуже оперативно. Тому що ми мали отримати не тільки висновок двох комітетів та голосування Київради, мали отримати, що висновок – це київська влада. Ми мали ще отримати висновок центральної влади, Кабміну, бо там є також комісія по рекомендації, по нагляду, по тарифам. Я не пам'ятаю, чесно. І все це ми мали зробити дуже швидко, бо пообіцяли до кінця березня стартувати 4G. От така величезна конструкція, може тут буде десь картинка, да? Буде картинка, як ти працює. От тут картинка, що ви розуміли, наскільки це важливо і як це важко. Але поки в проблеми або в проєкту, або в можливості не з'являється конкретний хазяїн, офіс трансформації та Максим Бахматов, нічого не сувалося з місця. Чомусь. Я не можу відповідати на всі коментарі по всіх проблемах, бо маю ресурс на проробку, розробку, аналітику і доведення до логічного завершення декількох напрямків. Наприклад, нелегальне будівництво, паркування, керування трафіком,
дещо щось пов'язане з транспортом, наприклад, як Петропавлівська площа, 4G, допомога великим інвесторам, допомога малому бізнесу та середньому бізнесу. Це також важливо. І все це отак потрошку. Потім кейс за кейсом ми будемо навчати і привчати чиновників в цій будівлі працювати значно краще, значно ефективніше. З вашою допомогою ми все робимо публічно, відкрито, медійно. Ви можете звертатись. І я буду звертати увагу на якісь поки що найбільш кричущі моменти, а потім з кожним днем, тижнем ми будемо доходити до самих низів, вплоть до прибирання в вашому під'їзді. Чому воно не системне, чому воно не охайне, чому воно не дуже якісне. Зі всім можна розібратися. Але починаємо з великого і закінчимо маленького. Друзі, навіщо офіс трансформації? Є дуже крутий жарт, по-моєму, команда Новосибірськ, ще це 80-ті роки, що 70 років в Радянському Союзі відбувалося весілля, тому що всі, і ми, і ви всі, видавали желаемое за действительное. Весілля було таке. Пожалуйста, разойдитесь, здесь не на что смотреть, пожалуйста. Плюс-мінус таке саме відбувається скрізь в нашій державі, в державних і комунальних установах, в меріях, в державних підприємствах, в Кабінеті міністрів, в парламенті і таке інше. Люди відриваються від реальності і не розуміють, навіщо вони це роблять. Або якщо роблять, і розуміють, навіщо вони це роблять, якщо там замішано бабло в зв'язі, олігархи чи ще щось, а нам нав'язують якусь різну думку, щоб ми думали, що ще щось там дуже важливо не вирішується, а по факту профукували глобальні історії. Так само в КМДА. Є експерти-чиновники, що працюють гарно, є експерти-чиновники або псевдоексперти, що працюють отвратно. Є круті депутати Київради, є хабарники, казнокради і рішали. Наше завдання – намалювати прозору, унікальну і дуже зрозумілу картину, як воно все має працювати, щоб ви могли контролювати будь-кого на будь-якому рівні, а він вам відчитувався і показував прогрес нормальний, системний і регулярний. Але не просто прогрес згідно з його розумом, бо якщо ми довіримося чиновнику, або довірялися б постійно, мабуть, ми ще б жили в печерах, бо ці чиновники печерні. Нехай би сказали, ні, друзі, не виходьте з печер, там все класно, а там погано, а в печерах круто, дивіться. Ми не маємо їм довіряти, звичайно, ми маємо їх перевіряти. Вони мають підкріплювати свої рішення аналітикою, реальними цифрами, незалежними експертами. Вони мають радитися з громадою на якомусь рівні, звичайно, а після того вже приймати рішення. Тоді чиновник ефективний. Так само, як в приватному бізнесі. Якщо ти власник своєї пекарні, ти можеш робити хліб з будь-якого борошна, з гречаного, з білого, з сірого, з рисового. Роби, що хочеш. Воно або буде продаватись, або ти збанкрутієш. Це твої суб'єктивні рішення. Якщо так будуть вчиняти чиновники, ми не будемо розвиватися так, як нам би хотілося. А ми маємо вже відкритий кордон, і ми розуміємо, як розвивається Варшава, як розвивається Відень, як розвивається Львів, як розвивається Вінниця чомусь. До речі, Вінниця – найкраще місце для проживання в Україні вже там 2-й, 3-й і 4-й рік поспіль. Щось роблять там чиновники Вінниці таким чином, що там йде голосування і об'єктивно чи суб'єктивно визнають Вінницю найкращим місцем для проживання в Україні. Це все пов'язане з керуванням, з менеджментом. І на прикладі Вінниці хочу вам сказати, що то загалом не пов'язано з бюджетом. В Вінниці бюджет, я думаю, в десятки разів менше, ніж Києва. Але жити там краще, якщо ми подивимось на результати конкурсу. Отже, наше завдання – привчити чиновника гарно працювати, чесно, прозоро. Саме для того створений офіс трансформації, саме для того я тут знаходжуся, радник Київського міського голови. Поради радника, друзі. Якщо ви хочете зрозуміти, як працює бюрократія на прикладі офігенної книжки, з гумором, трошки сумною, але дуже крутої, почитайте, будь ласка, моїх улюблених братів Стругацьких. Книжка називається «Сказка о тройке». Там ідеально описана робота кінчених
чиновників, але дуже професійних, з величезною печаткою. Почитайте, вам все буде зрозуміло, що тут відбувається. Друзі, зараз ваше улюблене. В реал-таймі відповідаю на ваші коментарі. Отже, погнали! Я вважаю, що щоб вижити бізнесу, ви не маєте знімати останні труси з себе, щоб спасати його. Чесно вам хочу сказати, я переживав вже одну кризу, і я зняв з себе останні труси. Я став банкрутом і вибирався з цього дуже-дуже довго. Потім, до речі, я зміг знайти дуже крутого інвестора, бо впродовж кризи, це окрема історія, я не зупинявся, знімав останні труси, але створив багато крутих продуктів і зміг їм заохочити інвестора, а потім розвивався окремо з ним. Не бачу нічого поганого в закритті якихось проєктів, не бачу нічого поганого в скороченні. Прощавайтесь з людьми, якщо ви вважаєте це необхідним, а робіть це чесно, достойно. Плануйте свої видатки на 2, 3, 5 місяців вперед, затягуйте пояса, звертайтесь, буду чимось допомагати. Радою можу допомагати, порадами можу допомагати. В нас питають, як приїжджому в Києві оплатити парковку, як оплатити паркування. Я вам розкажу на своєму прикладі, друзі. Якщо я їду в інше місто, в європейське, я завжди шукаю класичну платну парковку. 1, 2, 3, 5 євро, немає різниці. Я заїжджаю в класичну парковку під шлагбаум. От нещодавно я був ще до карантину в Марбельї. Марбелья, да, в Іспанії? Не знаю, такого не бував ніколи. Я теж не бував. Лохіки-то собрались. Коротше, я бував, для вас ті, хто бував. Перш за все, коли я їхав, я в центрі міста знайшов звичайну парковку. Це коштувало приблизно там 1,5 євро годину. Поставив машину, я розумів, що це точно по закону, платно, з ліфтом, під охороною. Потім почав гуляти пішки, обійшов цю історію там за 3 години і поїхав. Якби я почав шукати паркування, знаєте, на вулиці, знаки, тут можна, там не можна, тут якась купюру можна вставляти, тут тільки мобільна оплата, я б, напевно, не зміг це зробити самостійно, по закону. Окрема історія, можна було почитати, звичайно, в інтернеті, подивитися, як це працює. Я зробив простіше, я одразу поїхав на класичну платну парковку. Отже, шановні гості, я вам раджу паркуватися в будь-яких паркінгах платних в Києві. Отут буде посилання на відео, де ви зможете подивитись, як багато в нас їх є. Також раджу користуватися електронними засобами паркування. Є 4 системи, є Київ Smart City, є ЮНІП. Ви можете подивитися, де паркуватися в Вейзі, в Гуглі. А загалом в Києві місць для безкоштовного паркування приблизно 300 тисяч і 100 тисяч місць або приватних, або комунальних паркувальних місць. Будь ласка, паркуйтеся згідно правилам ПДД або на платних паркінгах. Дякую. Друзі, ви задаєте багато запитань. А що там на цій вулиці? А що там яма? А що тут стовп? А хто тут обіцяв? А бомж Вася не вийшов на роботу? Багато питань. Давайте я вам допоможу, як краще з цим працювати. Для того, щоб мені вжарити якийсь департамент, комунальне підприємство чи просто чинушу, треба залишити сліди. Ви маєте пройти якусь процедуру. Поки що вона недолуга, може не ідеальна, але вона є. Запити на 1551, запити в ЖЕК, письмовий. Листи до голови району, листи до депутата і таке інше. Щоб у вас вже був пакет документів. Коли ми бачимо, що на ваші намагання, прохання, а саме головне на ваші сліди не відповідає оця людина чи нелюдь, тоді я беру цю всю інформацію, складаю в таку дубину і отак от бем-бем-бем. Бо я маю факти. Я маю ваш опис, я маю ваші листи, і я можу натренувати цю людину нормально працювати, але з використанням фактажу. Якщо нема фактажу, листів, звернень, документів, будь-чого,
це робити майже неможливо. Це таке спорадичні упражнення. Я буду бігати, всім носи підтирати. Ви ж не хочете, щоб я цим займався? Я хочу їх навчати один раз і надовго. Для того ви маєте виконати свою частину роботи. Бо я би хотів, щоб ви також були максимально залучені в цей процес покращення життя в місті Києві. Якщо ви берете європейські приклади, там, якщо щось не відбувається, а що відбувається некоректне, будь-хто, німці, французи, будь-хто, починають стучати на свого мера, на свого керівника керуючої компанії, на свого сусіда, якщо він робить щось не то, і після тих звернень соціальні навчальні служби починають відпрацьовувати це значно краще. Отже, ми маємо отримати конкретні звернення, після того будемо відпрацьовувати значно ефективніше. Класичний приклад. От тут відео «Зрада в парку Перемога». Ваня Шерстюк місцевий, він живе поруч з парком. Він щиро намагається зробити його краще. 6 років, друзі, він намагається це зробити. Не вийшло. Він написав один пост з прикладами, з фактами, з аналітикою. Він накопичував всі ці дані. Він був в матеріалі повністю. І після того дуже швидко ми розклали всіх чиновників, а там їх було багато, там людей 20. Хто що не зробив, хто що має зробити, а навіть суперсекретною інформацією, чиї лодки. А лодки чиї там, я не... От так само маємо відпрацьовувати будь-які інші кейси. Ви щось контролюєте, ви щось бачите, я вам допомагаю. А поки так виходить, а що там в тому сквері? Я питаю до людини, що займається, наприклад, зеленбуд, а що там в тому сквері? Він мені формально віддзвонюється, та там нормально. Я говорю, та там нормально. І все, якби. А треба, пам'ятаєте, залишати сліди. І ваші сліди також. Щоб я розумів, ви реальний активіст або якась проплачена мартишка. Бо проплачені мартишки тут теж є. Вони працюють на якихось чиновників, депутатів чи ще щось, або навіть намагаються вчинити інформаційну атаку. Отут подивіться про інформаційну атаку. А також там є конкурс. Може ви ще і виграєте в ньому. Отже, дякую, чекаю на конкретні підтверджені документальні факти. А на питання з приводу QR-кодів і цьому конкурсу вам відповість харизматичний, цікавий мужчина молодих років. Зараз почне відповідати. А минулого разу ми об'являли конкурс. На те, як краще утилізувати бумажні QR-коди. Куди їх запхати, збирати, фантики, орігамі, шредери, лазером вижигати їх. Отже, було багато варіантів. Ви накидали безліч цих варіантів. Давайте зараз швиденько проговоримо. Отже, один з варіантів був це назбирати 10 квіточків і на 11 поїхати безкоштовно. Друзі, логіка у цього QR-коду, вона пристосована саме для тих, хто користується один раз. Це гості столиці, це люди, що їздять не часто. Хто їздить часто та користується щоденно метрополітеном, їм вигідно купляти оптом ці поїздки, вони будуть значно дешевші. Не 8 гривень, а 6,50. Це велика знижка. Тому ця історія про 10 не працює. Коментар з приводу шредерів. Давайте будемо скарблювати, зжирати і таке інше. Коли планувалася вся система, друзі, я не знаю, як прокоментувати, але зараз ми маємо 3 чи 4 варіанти турнікетів, що працюють з картками, з QR-кодами, з зеленими картками, з синіми картками. На сьогоднішній день встановити окремі турнікети, щоб могли їсти цю історію, це окремий проект. Тому так, як працює зараз в Харкові, а там якась, напевно, інша логіка, на жаль, сьогодні в Києві поки що неможливо. Ну, якщо технарі скажуть, що це можливо, і воно буде вартувати того, щоб доінвестувати або проінвестувати ще, то ми це обов'язково зробимо. На сьогоднішній день система по зчитуванню QR-кодів не передбачає утилізування QR-кодів. Щоб воно всмоктувало цю бумажку і ви могли проходити. Як у Харкові. Поясняю. Якщо ми зробимо як у Харкові, ви не зможете користуватися одноразовим QR-кодом з мобільного телефону. Так ви можете купити квиточок, ви висвітите одноразовий код, ви приклали, воно зчитало і ви пішли. Якщо воно буде виключено
смоктувати це всю історію, ви ж телефоном ви не зможете, щоб воно смоктало, правильно? Тому має бути система, що буде дозволяти робити це з телефоном. Наша логіка була в тому, щоб максимально всіх перевести на електронні засоби платежу. Телефони, електронні QR-коди, електронні картки, мобільні гаманці. Отже, уявіть, друзі, зараз, якби я був класичним чиновником, я б ухопився в цю ідею і сказав би, друзі, давайте змінимо, давайте зробимо Київ чистим і поміняємо знову всі турнікети. Ви побачили якийсь черговий тендер на якусь десятки мільйонів гривень, щоб зараз поміняти, щоб все було чудово. Тому цього не буде. Будуть універсальні турнікети, вони змінюються без функції шрёдінгу, але з функцією універсального щитування телефоном, карткою, синьою карткою та QR-кодами. Скрізь можете користуватися цією історією, шрёдінгу, наскільки я знаю, не буде. На сьогоднішній день оцими одноразовими штуками мають користуватися там приблизно 100 тисяч людей в Києві на день загалом. Тобто, якщо ви поділите це все на 72 вестибюлі, ви побачите зовсім невелику кількість на сьогоднішній день. І з кожним днем ця кількість має зменшуватися. Але загалом важливий порядок, важлива гігієна і акуратність на станціях метрополітену. Окрема історія про жетони. Чому неможливо залишити жетони? Друзі, жетони – ця історія, що не підв'язана до глобальної електронної системи. Навіщо потрібна глобальна електронна система? Щоб все контролювати, щоб платити податки і щоб можливо було спокійно брати кредити, інвестувати в метро, будувати нові станції і таке інше. Якщо ми працюємо з різними системами фізичними і електронними, ми, на жаль, залишаємо можливість маніпуляцій, називаємо їх так. Щоб їх не було, все має бути прозоро, все має бути електронно. QR-код – це така сама система, як і синя картка. Тому воно все має бути об'єднано і підв'язано. Що мені найбільш сподобалось, давайте зробимо їх або тими, що можна їсти, або зробимо їх такими, що можна зробити фотообої. Класна ідея, но ні. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, шеріть, розповідайте, коментуйте. На наступному тижні результати 2 конкурсів. Перший конкурс. Хто виграв супер-мега-приз, пов'язаний з утилізацією QR-кодами? Бадищ! Другий. Супер-мега-приз людині, що вгадала, яка в мене марка авто. Бдищ! Ну і чудово. На сьогоднішній день ми маємо 24 квітня. Це п'ятниця. Ви побачите це все в понеділок. Готуємось до майських свят. Вчимося жарити шашлики на балконі. Не виходимо, бо карантин. Пам'ятайте, що ваше здоров'я, довголіття, а здоров'я ваших близьких і особливо літніх людей в ваших руках. Чистих руках, друзі. Так що робіть це, допомагайте вашим бабусям, дідусям. До зустрічі. А ні, на балконі не потрібно, бо там є багато долбів серед вас. Стопудово буде пожежа. Не жарте шашлики, жарте яєчню. Або в духовці. Зрозуміло? Пока.